У Одесі з'явився новий арт-об'єкт, створений в рамках проєкту «Одесаріум». Мурал, на якому зображений моряк з папугою на плечі, який прикрашає одну із стін багатоповерхівки на вулиці Сегецькій. Його намалювала художниця з Києва Анастасія. Зараз дівчина живе у Лондоні, але заради створення нового арту прилетіла до Одеси. Одесса – это известный старый большой порт, и у вас здесь очень красивое море, и вообще замечательный город морской. И это как пожилой моряк, да, который уже отжил свое, проездил, прокатался, посмотрел мир. И я хотела передать вот действительно вот такой какой-то взгляд его, который повидал, да, мир, страны. И вот он привез себе товарища из заморских стран, и как бы такой… как. Якщо можна сказати, символ Одеси, це для мене як приїжджає. Всього у рамках проєкту «Одесаріум» у місті з'явиться близько 20 муралів. Поки що їх лише 7. Перший одеський мурал з'явився на Французькому бульварі. За моєю спиною ви бачите тюленя і вибух яскравих фарб. Над його створенням працювали художники-муралісти з Америки – Мата Рута та Ернесто Мараньє. Окрім того, мурали прикрашають стіни будинків на вулиці Тираспольській, спуску Марінеско та на площі Дерев'янка.